Ви живете вже в Росії, в Москві, але е, я знаю, що ви дуже переживаєте за Україну. Коли відбувалася тут помаранчева революція, ви часто дзвонили мені, телефонували з Москви з інших народів. Ну, як де були... я навіть потрапляв в раду на о, пана Кравчука? Да. Він брав трубку, він каже. Романи, це ви? Я кажу, там все в порядку. Він каже, та буде в порядку. Я пам'ятаю цей діалог. А У... там я чув голоси, крик. Це правда. У вас е були якісь, напевне, сподівання, що коли прийде нова влада, так. щось воно там зміниться. Як ваші сподівання виправдовуються чи не зовсім? В цьому питанні вже є відповідь. Я відповім так, як українська дитина би відповіла. Коли я зараз виходжу в цьому готелі, euh, Україна він тепер називається, раніше Москва. Бачите, як все міняється. Символічно. Чорне небір, але, ну, Це від початку нашої розмови. І коли я на 12-му поверсі виходжу на балкончик і переді мною майдан, може, це тому що така у мене погана професія, що фантазія в мене, на жаль, розвинена. І я не тільки можу бачити постаті, намети, яких вже нема, але я чую і відчуваю енергію, яка могла би бути, коли вона була. Ця енергія з Майдану зникнути не може, тому що це буває раз на декілька століть, мені так здається, коли енергія Землі. Збирається. І неба проходить через молоді організми, і вони можуть не усвідомлювати, що з ними відбувається щось з тих чудес, які робив Христос. У них виростають крила, і вони не усвідомлювали в ті хвилини і в ту мить, що вони там, там високо в небі. Це є така перша частина. Є друга і третя. Я, як режисер, все-таки в п'єсі є одна дія, друга, третя. Може бути друга дія, коли у цих же людей виникне необхідність, щоб підтвердити або викликати в собі ще раз це відчуття. прийти на цей же майдан. Може не бути того місця, де був Ющенко і ті, що були з ним, це не має значення, тому що назавжди енергія, яка б виходила від тих людей, що були на цій трибуні, в них вона залишилась. Їм треба бути поруч. Один з одним. Це можуть бути зовсім інші сьогодні. Люди, зовсім інша мізансцена. може не бути наметів. Но, але повинно бути багато людей, які відчували цю енергію тоді і хочуть відчути її зараз. І тоді, в тій молитві, яка відбудеться, це буде їх наснага на ту другу половину життя, щоб цю Україну, улюблену Україну. Знов охрестити і піднести до неба. І може бути третя дія. Коли ті ж люди відчують, прийдуть на Майдан, а енергії цієї не буде. Небо і земля будуть мовчати. Можуть в цей час стояти всі ті, хто були. Тоді на трибуні. А небо і земля можуть. Можуть бути записані на плівку ті ж промови, які були. Небо мовчить, земля мовчить. І тоді в душах цих людей я не хотів би, щоб ця дія була реальною, помста, недовір'я і саме страшне, цинізм. Вони відчують. І тоді невідомо, яка буде мізансцена. Якщо це люди все-таки захочуть, щоб Україна була такою, якою вони її відчули один раз, невідомо, які дії вони можуть бути зовсім небажані. Це буде саме страшне.